Бронетранспортером-амфібією буковинські прикордонники відбиватимуть атаки сепаратистів. Вже сьогодні БТР перебуває у повній бойовій готовності, щоб рушити у зону проведення антитерористичної операції. Щоправда, донедавна ця машина була лише експонатом. Але умілі руки механіків, допомога волонтерів та більше 5 тижнів часу знадобилося, щоб ця військова техніка знову запрацювала. Відремонтовану бронемашину, якій подарували б нове життя, бачила Наталка Гатеш. Цьому БТРу вже більше 30 років, його на Буковину привезли зі Львівщини. Щонедавна він не підлягав ремонту, однак наші краяни вдихнули в нього нове життя. Цей бронетранспортер 1983 року, і він довгий час іржавів в одній з військових частин Львівщини. Однак бойові дії на Сході внесли свої корективи. Тож експонат привезли на Буковину, і без ремонту він тут довго не простояв. Буковинські прикордонники, механіки впродовж 5 тижнів і вдень, і вночі працювали над його відновленням. Роботи є, тут досить багато роботи, дуже багато роботи. Ви бачите самі, який цей мотор, в якому він стані. І ми з нього маємо зробити ляльку. Найважче було запчастини, оскільки майже всі вони іржаві та неробочі. Поміняли абсолютно все і доукомплектували, тому що насправді це було схоже, коли ми його отримали, це було схоже на експонат вторчермета, тому що крім двигунів і якихось железяк в ньому нічого не було. Не було коробок передач, не було радіаторів, тобто все довелось доукомплектовувати. Ржавий мотор відремонтували, запчастини замінили, однак під час першого тест-драйву двигун вийшов з ладу. Дізнавшись про це, житель села Мамаївці подарував необхідний движок, який був у його гаражі. На ремонт бронемашини не витрачено жодної копійки з бюджету. Все робилося силами прикордонників та волонтерів. Все робиться тут, ковалі є тут в Садгорі, які це все робили, допомагали. І ви знаєте, коли робляться такі речі, хочеться йти ще вперед. Це, наприклад, обійшлось 10-15 тисяч гривень, а так би воно в 10 разів більше, якби ми віддали на якусь ліцензовану структуру Міноборони. І вона це все зробила, то 150 тисяч – це не менше. Тобто в десятки разів, і це ми хочемо показати, наскільки це ефективно і можна здешевлювати виконання цих всіх відновлених робіт по нашій техніці. Наразі прикордонники не можуть натішитись новою машиною. На ній вже майорить прапор України, який вони привезли з АТО. Окрім того, цю стареньку бойову машину механіки нині змусили плисти річкою Прут. Головне, щоб ви не боялися, лише без паніки, бо можуть бути і качелі, і все може бути. Цьому БТРу одно бракує – це пулемета. Все, що він, за чим він скучає, все остальне в нього є. Обов'язково. Військову техніку інженери обладнали спеціальною захисною металевою решіткою. Кріплення приварили до броні, тобто чітко розрахували відстань заварювання. Обладнали дану машину кумулятивним захистом, решітками за допомогою наших ковалів, місцевих волонтерів. Обладнали. Також є додаткові функції. Встановлена камера відеоспостереження, камера заднього виду для зручності керування машиною. Також є наша наш секрет – це димова завіса. Це третій БТР, який реставрували на Буковині. Перший виконав свою функцію – вивіз 28 військовослужбовців мобільно-військової застави з поля бою. Машину знищили наші військові, коли виходили з оточення сепаратистів. Інша ж наразі виконує завдання в зоні АТО. А цей бронетранспортер уже незабаром відправлять на схід України. Наталя Гатеш, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.